Вітаю усіх на нашому каналі. Сьогодні відео буде про те, скільки заробляє дешева робоча сила в Польщі, скільки вона має можливість потратити і як вона тут виживає. Я хочу розповісти на своєму прикладі. Працюючи техніком електрорадіологом. В Україні це так, якби людина закінчила медучилище і працює рентген-лаборант. Сьогодні я вам розкажу, скільки я заробляю, скільки коштують продукти харчування і що я можу купити собі на свою зарплату. Чому я знімаю це відео? Тому що дуже часто в коментарях мені пишуть, що ви, українці, там нікому не потрібні, ви дешева рабсила і так далі. Ну, хочу вам зразу відповісти про те, що, власне, дешевою рабсилою я відчувала себе в Україні. Тому що, проживши там більшу частину свого життя, віддавши своїй рідній батьківщині більшу частину свого здоров'я, тому що все життя працювала на Україну. І так і не отримала тієї гідної зарплати. Тому я вважаю, що краще бути тут дешевою рабсилою, ніж дорогою рабсилою в Україні. Не знаю, може ви мене зрозуміли, може ні. Але думаю, що зрозуміли. І дуже прошу написати мені більше таких коментарів. Бо зазвичай пишуть ці коментарі люди, які сидять на дивані в Україні, не знають, що тут відбувається, як тут люди заробляють і так далі. Звичайно, немає так все просто. Звичайно, що люди приїжджають і попадають на поганих роботодавців, і їм платять невеликі зарплати, а вони пашуть по 12, по 18 годин. Я нічого не маю проти, звичайно, таке є. Але якщо людина приїхала до Польщі і почала розвиватися, почала вчитися, почала вчити мови, добиватися якихось результатів в своїй професії, то повірте мені, що ви тут дешевою рабсилою не будете. Бо рабсила – це люди, які працюють багато, тяжко і фактично тільки за їду. Тобто, щоб могти собі придбати їду, або просто, що господар кине вам їду. А тут можна багато чого собі дозволити, навіть на зарплату рентген-лаборанта. І зараз я вам це покажу. Кому цікаво, то запрошую до перегляду. А почну я з того, що моя зарплата, як рентген-лаборанта в Польщі, це на руки чистими 3 тисячі злотих. З чого вона складається? Значить, вона складається з 3085 брутто, це основна ставка, плюс 20% вислуга років, яку я заробила в Україні, тобто мій український стаж. І на руки виходить рівно 3 тисячі, тому що 3 тисячі плюс 1200 це буде 4200, а так як тут вираховують на пенсію, яка мені вже зараховується, на те, щоб я змогла піти собі і безкоштовно в будь-яку лікарню чи поліклініку державну і отримати медичну допомогу, будь-яку операцію, навіть якщо буде якась пухлина, чи навіть буде якась операція важка, неважно, буде безкоштовна медична допомога. Плюс вираховують на те, щоб заплатити всі податки. І на руки я отримую 3 тисячі. Дехто отримує трошки менше, якщо у нього менший стаж праці. Це може бути 2700, 2800 і так далі. Якщо технік, електрорадіолог працює на ставку в лікарні, то це буде, власне, ця зарплата. Але у нас майже всі техніки відкривають свою підприємницьку діяльність і беруть собі чергування. Що це значить? Це значить, що вони можуть потім отримувати вже не ставку, а можуть отримувати за годину. Тобто,
Якщо за годину вони, наприклад, я отримую, я так в середньому говорю, я не рахувала, скільки за годину, наприклад, я отримую там до 20 злотих брутто, так, то вже, якщо ти є на контракті, то можеш отримувати 40 і більше. Дивлячись, де ви будете працювати, можете працювати в будь-якій приватній лікарні, де є комп'ютерна томографія, магнітний резонанс, навіть той самий рентген, що в маткабінеті приватному. І, наскільки я знаю, наскільки я вже колег своїх питалася, то вони отримують навіть до 5-6 тисяч на руки вже. На руки. Так от, що я можу собі дозволити на свою зарплату 3 тисячі? Беремо такий випадок, що, допустимо, я одна приїхала, без сім'ї, і знімаю квартиру. Я за цю квартиру буду платити біля 1000-1200 злотих в місяць, якщо я знімаю однокімнатну квартиру. На продукти на себе я буду тратити не більше, це максимально, 600 злотих в місяць. Тому що, ну, просто немає куди потім ті продукти дівати. На одну людину 600 злотих в місяць, це я вже так сказала, знаєте, всякі лігуміни собі купувати. Це вже є 1800 злотих. Плюс я собі на 400 злотих хочу купити одяг там. І у мене залишається ще 1000, яку я можу відкласти. Що таке 1000 злотих в місяць? Це перерахуйте на українські гроші, це 7,5 тисяч гривень. А взагалі моя зарплата складається з 7 на 3,21 біля 22-23 тисяч гривень на місяць. Де я отримала таку зарплату в Україні? Ніде. Могла я відкласти собі 1000 злотих в місяць, тобто 7 тисяч гривень в місяць? Не могла. І де тут дешева робоча сила? Отож би воно. Як казали в анекдоті. Так що, люди, не знаєте, не говоріть. Я вже мовчу про те, що якщо приїхати з чоловіком і двома дітьми, а чоловік ще заробляє так само, тоді можна відкласти і 2000, це дуже легко. Навіть враховуючи те, що треба і дітям дати гроші, і прокормити дітей, і одягнути, і так далі. Звичайно, якщо чоловік би отримував мінімум 5 тисяч, ну, тоді вже взагалі прекрасно. Але я хочу сказати, що лікар в Польщі отримує мінімальну зарплату на руки, мінімальну, це сама найменша зарплата, це 5 тисяч злотих. Це є 5 помножити на 7, 35, десь 37 тисяч гривень. 37 тисяч гривень. Але, звичайно, кожен лікар має і чергування, кожен лікар має собі якусь додаткову роботу. І в середньому у нього може вийти зарплата дуже легко, 100 тисяч гривень. Так що задумайтеся, де дешева робоча сила. Ще раз вам повторюю, в Україні чи в Польщі. Я не говорю вже добре про лікарів, нехай. Але є ще такі інші професії, як інженери, як програмісти. І так далі. Ви зараз скажете, програмісти в Україні добре отримують. Нема питань. Але в Україні дорожче жити. В Києві навіть дорожче знімати квартиру, ніж в Кракові. Розумієте? Тобто це ще має бути співвідношення вашої зарплати і те, що ви зможете собі дозволити на ту зарплату. Так що я вам зараз ще розповім, які ціни тут на сьогоднішній день. Бо деякі люди почали скаржити, що все подорожчало, але я вам основні самі продукти, без яких не можна прожити, я вам зараз розповім. І ви собі порівняєте, скільки ви на свою зарплату рентген-лаборанта зможете купити. Я не знаю, яка зарплата рентген-лаборанта, але коли я виїжджала до Польщі, то на той час вона була біля 3 тисяч гривень. Ну навіть якщо зараз 6 тисяч гривень, то порахуйте, будь ласка, що таке 6 тисяч гривень. А що таке 22 тисячі гривень? А ціни майже такі самі, а на деякі продукти навіть і менші. Так що, приємного вам перегляду. Отож, почнемо з продуктів. І продукти у нас є такі самі необхідні. Це молоко, це соняшникова олія, кефір, чай, творожок.
Це є бурячки з хроном, дуже люблю. Помідори я такі даю до різних страв. Тут я вирішила спробувати помідори італійські. Не знаю, як буде. Це я купила песто, грін, зелене песто. Це ред песто, червоне песто. Величезна шоколада гірка. Пачку макарону, пачку рису, хліб, три різних йогурти. Теж мені захотілося спробувати, що це за йогурти. І таку пасту з чорних маслин. Також дві упаковки по майже 700 грам курячого філе. Макреля бензона, це є скумбрія копчена. І така влощизна. Тут просто нарізано заморожені різні овочі, щоб варити помідорову зупу. Дуже смачне. Ну, а це вечором ми любимо погризти, зробити собі попкорн, як дивимося якесь кіно. І ще, як ви бачите, тут у нас стоять дві тарілочки такі глибокі, щоб можна було їсти перше, тому що нас нечайно побилися. І такі дві скляні ще тарілочки. І тепер будемо називати ціни. Так, ці дві глибокі тарілочки, то є по 8 злотих. Бурачки 2,79. Риж, то є 6 злотих. Я так не буду говорити 5,99, а буду заокруглювати. 6 злотих. Далі, шоколада оця велика, 200-грамова, то вона коштує 3,49. Скумбрія 430 грам, 4,26. Помідори злота 89, ті прості. Так. Чай гранульований 80 грам. Оцей чай. Дуже добрий, до речі, всім рекомендую. Дуже смачний оцей чай. Дві пачки по злота 89. Попкорн злота 29. Далі, оця влощизна, нарізані овочі, то маємо 450 грам, 4,24. Олія 4 злоті соняшникова. Песто по 5 злотих. То песто наше по 5 злотих. Творожок 2,79. До речі, я вам показувала творожок, забула. Ось творожок 200 грам. Напівжирний. Так, то він є. Де то я вже його загубила? Ага, творожок 2,79. Йогурт натуральний Данон. Активія. Данон. Оцей, так. Значить, йогурт натуральний Данон 165 грам, злота 89. Йогурт натуральний, отакий синій. То є фірми. Яка це фірма у нас? Губчицький. Попробуємо, бо я ще ні разу не пробувала. То коштує 0,69 грош. Мисочки салатні по 5 злотих, маленькі оті, прозорі. Далі, йогурт натуральний Активія злота 79. Молоко літра. Не 0,8, не 0,9, а літра. Ось оце молоко, літра. То у нас коштує 2,79. Кефір 2,89. Помідор італійський 2,49. Ото й метелія. Так? 2,79. Філе з курчака. Одне коштує, значить, 619 грам. То є 6, одним словом, по 10 злотих кілограм. І в нас є там 1300 грам. Далі. Хліб пів кілограма, 3 злотих. Оцей хліб нарізаний. І оцей паста для оливок, 3 злотих. От такий у нас набір.
І я за це все заплатила 100 злотих 98 копійок. Чому вийшло так дорого? Тому що оці мисочки по 8 злотих, то 16, ті по 5, 10, уже 26 злотих це є мисочки. Потім песто оці 2, то я по 5 злотих, то є вже, рахуйте, 26 злотих. Таке, що можна було не купляти, так, в принципі, до продуктів не відносяться. Але, бачите, самі основні продукти дешеві, самі основні. Це рибка, філе, кефір, молоко, йогурти не є такі дорогі. Значить, не пам'ятаю, чи казала, макарон 2,29 і рис 6 злотих. Казала. Добре. Отже, отакий набір продуктів. Звичайно, що в холодильнику і всюди є ще запаси. І якби не купляти оте, що вам казала, ті мисочки і песто, то можна було б обійтися 74 злоті. Тепер можете порівняти, скільки буде коштувати у вас в Україні і скільки ви зможете купити.